Рік великих змін. Таким був 2021-й для освітян та школярів. У Івано-Франківській громаді у навчальних закладах було зроблено ремонти. Зокрема, у частині з них завершено другий етап проєкту «НЕФКО». Нам вдалося провести капітальні ремонти, реконструкції систем опалення і встановлення індивідуальних теплових пунктів у закладах освіти. В таких закладах освіти, в яких ці роботи не проводилися майже півстоліття. Наприклад, найстаріший заклад, який тут висвітлений, 12-й ліцей, 65 років там працювала система опалення. Тобто ми вже можемо судити про те, наскільки вона вже була зношеною і що це потребувало капітальних ремонтів. Реконструкцію системи опалення також зроблено у 11-му, 17-му, 4-му ліцеях та Пасічнянській початковій школі. А ще у дитсадку номер 30. У 4 ліцеях замінили вікна та двері на металопластикові. Це ліцей номер 4, 17, ліцей імені Романа Шухевича і ліцей імені Чорновола. Особливо було важливо для ліцею імені Чорновола, бо там теж практично майже півстоліття не проводилися такі роботи. Ще один великий проєкт, який допоміг оновити майже 30 навчальних закладів – бюджет участі. Це є облаштування кабінетів навчального корпусу ліцею номер 10, тому що на сьогодні в ліцеї номер 10 навчається 1506 дітей. Це їх повних дві зміни, і тому використання, доцільне використання кожної частини навчального приміщення і, власне, облаштування таких сучасних навчальних кабінетів було дуже важливо для цього закладу. За кошти бюджету участі відремонтували їдальню у Крихівецькому ліцеї, а у 21-му – санвузли. Ці умови теж є, крім навчання, важливі для того, щоб діти мали можливість перебувати в закладах освіти. 40 освітніх закладів Івано-Франківської громади – стали переможцями конкурсу проєктів та програм місцевого самоврядування. Це був Радчинський заклад дошкільної освіти, це є заклад дошкільної освіти номер 33 «Кристалик». Це є облаштування, оскільки Івано-Франківськ, так ми кажемо, столиця велоспорту, і ми вже маємо дуже добрий приклад здорового ведення способу життя, навіть тому, що наші діти на велосипедах за гарних погодних умов теплих добираються до закладів освіти, і, власне, ліцей номер 5 став таким першим закладом освіти, який облаштували велостоянку. У 2-му та 10-му ліцеях оновлення відбулися завдяки програмі «Спроможна школа». Ліцею номер 2 реконструкція частини будівлі під фізкультурно-оздоровчі приміщення, тому що, на превеликий жаль, це є приміщення типове колишнього дошкільного навчального закладу, і тому створити умови саме для заняття фізкультурою у час, коли не дуже погодні умови сприяють, це було дуже важливим для ліцею номер 2. А 10-й ліцей зміг придбати нове кухонне обладнання. У 3 школах відкрили або відремонтували тири. Йдеться про 20-й, 21-й та Микитинецький ліцеї. Навчально-технічний центр з'явився у Вищому професійному училищі номер 21, а перукарська майстерня – у Центрі професійної технічної освіти номер 1. Нині ж ведеться будівництво корпусу ліцею та дитсадка «Намистинка» у Крихівцях і початкової школи у Чукалівці. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».